Понад 1000 порушників і близько 800 викликів. І це лише за тиждень. Такі підрахунки черкаських правоохоронців. Про це інформують у прес-службі патрульної поліції області. Найбільше областяни нехтують правилами дорожнього руху. За тиждень маємо 29 ДТП і 2 травмованих. Ще 19 протоколів склали на нетверезих водіїв і зафіксували 253 випадки перевищення швидкості.